Забудьте все, що ви знали про їжу. Приготуйтеся до вибуху смаку, який переверне ваш світ. Це Сакартвело, країна, де їжа – це не просто їжа. Це свято, це мистецтво, це пристрасть. Сьогодні ми зануримося у найсмачніший куточок світу, де на вас чекають десятки, ні, сотні неймовірних страв. Готові? То гайда! До речі, нагадуємо, що самі картвели надзвичайно не люблять російського варіанту назви своєї країни Грузія і закликають світ остаточно від неї відмовитися. Сакартвело можна називати Георгією чи Джорджією, бо ці варіанти походять від латинської назви Георгія, себто країна під покровительством святого Георгія. Проте точно не Грузією. Ці чудові щирі люди підтримують Україну. Навіть у ЗСУ є їхній національний легіон. Отож ми маємо поважати картвелів, зокрема в назвах. Оскільки ж не дарма кажуть, що про серце народу можна дізнатися все, скуштувавши його національні страви. То й дізнаймося. Хачапурі – сирна імперія. Почнімо свою подорож зі справжнього серця картвельської кухні – з хачапурі. Це не просто хліб із сиром, а ціла філософія, яка має безліч регіональних варіацій. Кожен регіон Сакартвело пишається своїм унікальним рецептом, і кожен із них – це окрема історія смаку. Перед вами імеретинське хачапурі. Це класика, кругле, з ніжним сиром усередині. Його золотиста шкуринка і м'який ароматний м'якуш роблять його ідеальним для початку знайомства. А це його величність мегрельське хачапурі. Тут сиру ще більше. Він не тільки всередині, а й щедро розплавлений згори. Це подвійна порція сирного щастя. А джаруллі – це справжній човник, наповнений сиром із додаванням свіжого яйця і шматочка вершкового масла. Його треба їсти руками, вимочуючи начинку. А ось і гурійське хачапурі. Хачапурі у формі півмісяця, усередині нього ховається варене яйце. Це незвично, зате неймовірно смачно і поживно. З гірських регіонів до нас прийшло осетинське хачапурі чи хабізгіна. Всередині не тільки сир, а й ніжна картопля. Це ідеальне поєднання, яке дарує відчуття тепла і затишку. А для любителів хрусткого – пенованні. Це листкове хачапурі, яке просто тане в роті. Його тонкі повітряні шари тіста і ніжна сирна начинка створюють неймовірну текстуру. І на завершення нашої сирної частини – ачма. Це королева сирних запіканок, багатошарове хачапурі, яке нагадує лазанью. Кожен шар тіста просочений сиром, створюючи неймовірно ніжну і соковиту страву. Від сирних пирогів переходимо до іншого символу картвельської кухні – до хінкалі. Це не просто картвельські пельмені, це справжнє інженерне диво, яке приховує всередині ароматний бульйон. Кожен хінкалі – це маленька соковита гора. Найпопулярніші – це, звичайно, традиційні м'ясні хінкалі. Їх готують зі свининою і яловичиною або ж з ніжною бараниною, щедро приправляючи зеленню і спеціями. Утім, якщо ви любите насиченіший смак, то скуштуйте калакурі. Це хінкалі в сучаснішій варіації з додаванням цибулі й часнику. Для поціновувачів чистого м'ясного смаку – мтіулурі. Це хінкалі без часнику, що дає змогу повністю насолодитися ніжністю м'яса і ароматом спецій. До речі, мтіулурі – це ще відомий картвельський танок. Але хінкалі – це не тільки м'ясо. Скуштуйте грибні хінкалі – це справжня ніжність лісу, загорнута в тісто. Для тих, хто любить сир скрізь і завжди, є сирні хінкалі. І, звичайно, картопляні хінкалі – ситно і по-домашньому. Ніжна картопляна начинка, приправлена спеціями, робить ці хінкалі ідеальними. Хай там як, а пам'ятайте головне правило – хінкалі їдять руками. Візьміть за хвостик, відкусіть маленький шматочок, випийте ароматний бульйон, а потім насолоджуйтеся соковитою начинкою. Хвостик залишаємо на тарілці. Це своєрідний лічильник з'їдених хінкалі. Смачного! Від мангала до казана. Якщо ви м'ясоїд, то Сакартвело – це ваш гастрономічний рай. Тут м'ясо готують із такою любов'ю і майстерністю, що кожна страва перетворюється на справжній шедевр. Приготуйтеся до м'ясного бенкету. Почнімо з легенди – шашлик, або, як його називають самі картвели, мцваді. Це не просто смажене м'ясо, це цілий ритуал. Соковиті шматочки свинини, телятини чи баранини, мариновані у спеціях і гранатовому соку, смажать на відкритому вогні. Аромат, який зводить зі глузду і смак якого неможливо забути.
Далі чахохбіллі – ніжна курка, тушкована в густому томатному соусі з великою кількістю свіжої зелені і ароматних спецій. Це страва, яка просто тане в роті. А ось і оджахурі – домашній затишок на тарілці. Це смажене м'ясо, часто свинина з картоплею, цибулею і спеціями, яке подають на гарячій кетці. Це ситно, ароматно і неймовірно смачно. Для любителів гострого і зігрівального – чашушуллі. Це гострий тушкований м'ясний суп, часто з телятини, з томатами, цибулею і чималою кількістю перцю. Він зігріває зсередини і дарує неймовірний заряд енергії. З гірської сванетії до вас прийшов кубдарі. М'ясний пиріг. Тонке тісто, щедро наповнене рубаним м'ясом із цибулею і спеціями. Смачно і неймовірно ароматно. Для справжніх гурманів – абхазура. Соковиті м'ясні котлети, загорнуті в курдюк, що надає їм особливої ніжності і аромату. А ось і родзинка картвельського столу. Сациві – це часто холодна страва з курки в густому ароматному горіховому соусі. Ніжне м'ясо просочене багатим смаком горіхів і спецій. І ще одна легенда картвельської кухні – харчо – насичений м'ясний суп із рисом, волоськими горіхами, ткемалі і великою кількістю зелені. Він густий, ароматний і дуже смачний. Просто зате геніально! Шкмеруллі – курка, запечена в молочно-часниковому соусі. Ніжне м'ясо, просочене ароматом часнику і вершків. Для тих, хто шукає чогось незвичайного – чіхіритма – густий прозорий курячий суп, який готують без овочів, але з додаванням яєчних жовтків і борошна. І на завершення м'ясного бенкету – хінкі. Це невеликі м'ясні рулетики, які готують із різними начинками і подають із ароматними соусами. Картвельська кухня – це не тільки м'ясо, це ще й неймовірне багатство овочів, трав і горіхів, які створюють яскраві, свіжі і неймовірно смачні закуски. Почнімо з пхалі, адже це справжня візитівка картвельського столу. Яскраві овочеві закуски, приготовані з різних овочів, змішані з ароматною горіховою пастою, часником і спеціями. Кожен вид пхалі – це окремий витвір мистецтва. Ніжність і аромат – це про баклажани з горіхами. Тонкі скибочки обсмажених баклажанів, загорнуті в ніжну горіхову начинку з часником і зеленню. Від простого до вишуканого – це все про лобіо – квасолеві страви, які можуть бути як холодними, так і гарячими, з різними спеціями і добавками. Літо на тарілці – це аджап-сандалі – картвельське овочеве рагу з баклажанів, перцю, томатів, картоплі, великої кількості зелені. Ідеально до м'яса – мжавеуллі. Це асорті з маринованих овочів – огірки, помідори, капуста, перець, часник. Вони мають приємний кислуватий смак. А для сміливих – кучмачі – гострий салат із курячих потрохів, приправлений спеціями і гранатовим соком. Ніжність і свіжість – це про надугі – ніжний сирний крем зі м'ятою, який часто загортають у тонкі скибочки сулугуні. Еларджі й гомі – це густі кукурудзяні каші, які відрізняються густотою і тим, коли до них додавати сир. Але обидві дуже смачні і нагадують чимось мамалигу. Звичайно, жоден картвельський стіл не обходиться без шоті-спурі. Це традиційний картвельський хліб, який випікають у тандирі. Його хрустка скоринка і м'який ароматний м'якуш – це ідеальне доповнення до будь-якої страви. Картвельська кухня немислима без її унікальних соусів, різноманітних сирів і незвичайних солодощів. Це фінальні акорди, які роблять картвельську гастрономію по-справжньому незабутньою. Почнімо з королів соусів – ткемалі. Це кисло-солодкий сливовий соус, який ідеально підходить до м'яса, птиці і картоплі. Універсальний солдат картвельської кухні – сацебелі – томатний соус із часником, зеленню і спеціями. Він чудово доповнює хінкалі, шашлик та інші м'ясні страви. Для любителів гострого – аджика з червоного перцю, часнику, трав і спецій. Вона може бути як червоною, так і зеленою. Ніжний і ароматний баже – горіховий соус, який часто подають до риби чи до курки. Він має кремову текстуру і багатий горіховий смак. А тепер до солодощів. Чурчхела – це картвельський снікерс. Горіхи, нанизані на нит, занурюють у згущений виноградний сік і висушують. Це натуральний, енергетичний і неймовірно смачний десерт. Ну як не згадати про пеламуші – густий виноградний пудинг, який готують із виноградного соку і кукурудзяного борошна. Він має ніжну текстуру і приємний солодкий смак. Хрустке задоволення – гозінакі – карамелізований горіх з медом, традиційний новорічний десерт. Вони хрусткі, солодкі і неймовірно смачні. Справжні картвельські солодощі містять саме волоські горіхи, а не насіння соняхів.
Хада – це солодкий пиріг із начинкою, яка може бути з горіхів, цукру чи борошна. Він має ніжну текстуру і приємний солодкий смак. І, звичайно, пахлава – східний десерт, який також популярний у Сакартвелло. Багатошарове тісто просочене сиропом із горіховою начинкою. Дуже швидко, але ми щойно здійснили неймовірну гастрономічну подорож Сакартвелло, побачивши десятки її найсмачніших страв. Від сирного розмаїття хачапурі до соковитих хінкалі, від ароматних м'ясних шедеврів до яскравих овочевих закусок і, звичайно, до унікальних соусів і солодких спокус. Кожна з них – це частина історії, культури і душі картвельського народу. Це смак, який залишається в серці і змушує повертатися знову і знову. Сакартвелло – це країна, де їжа – це мова любові, гостинності і традицій. Це місце, де кожен прийом їжі перетворюють на свято, а кожен смак розповідає свою унікальну історію. Ми показали вам лише частину цього неймовірного кулінарного світу, та все одно сподіваємося, що розбудили у вас непереборне бажання скуштувати всі ці страви. Яка страва з нашого сьогоднішнього гастрономічного туру вразила вас найсильніше? Поділіться своїми враженнями у коментарях під цим відео. Ваші історії і думки надзвичайно важливі для нас. І, звичайно ж, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нових кулінарних пригод і занурення у найцікавіші гастрономічні таємниці світу. Натисніть на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх оновлень. І з вами була Історія на тарілці. До нових смачних зустрічей!